Вітаю! Новини 24 березня до вашої уваги. В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Прорив на вулиці. Коли полагодять трубу? Весняний призов на Закарпатті. Хто піде до армії? Провісники весни – незвичайна виставка закарпатських художників. Літній час. Коли переводити годинники? Ще 20 європейських країн мають намір вислати російських дипломатів. Безпрецедентна координована акція почнеться з понеділка. Такі дії спровоковані через отруєння колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. Рада з нацбезпеки США вчора ввечері 23 березня рекомендувала президенту Дональду Трампу вислати з країни російських дипломатів у відповідь на отруєння Скрипаля. Рішення президента США щодо російських дипломатів можуть оголосити на початку наступного тижня. Раніше глава уряду Великої Британії Тереза Мей поділила з Євросоюзом секретну інформацію про перебіг розслідування інциденту та зазначила, що Брюсселю варто почати видворяти з країн ЄС російських дипломатів, які шпигують. Понад 100 кілограмів бурштину українець хотів перевезти у Польщу. Велику партію сонячного каміння затримали 23 березня прикордонники Мостинського загону на українсько-польському кордоні. Завадити незаконному переміщенню через кордон значної кількості бурштину вдалося в пункті пропуску Смільниця, що на Львівщині. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Зазначається, що у автомобілі знайшли 17 поліетиленових пакетів з бурштином. Вага кожного з них приблизно 6-7 кілограмів. Встановлюється загальна вага та вартість виявленого бурштину. На Закарпатті судитимуть прикордонника-хабарника. Нагадаю, зловживаючи своїм службовим становищем та діючи умисно з корисливих мотивів, прикордонник отримав від громадянина неправомірну вигоду в розмірі 15 тисяч гривень. Кошти призначалися за сприяння у безперешкодному переміщенні поза пунктом пропуску тютюнових виробів через державний кордон України. Хабарнику передбачається покарання у вигляді штрафу від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк від 3 до 6 місяців або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Депутати Тячівської районної ради зібралися на чергову 13-ту сесію, аби розглянути 18 питань порядку денного. Серед них – звіти голови, керівників управлінь та відділів РДА, виконання бюджету за 2017 рік та зміни до бюджету на 2018, стан злочинності на Тячівщині та дорожні питання. Детальніше про прийняті рішення на першому пленарному засіданні – у сюжеті. Перше пленарне засідання 13-ї сесії Тячівської районної ради почали із депутатських звернень. Зокрема, до Нацполіції щодо протидії нелегальній діяльності у сфері грального бізнесу. До обласної ради з проханням прискорити розгляд та затвердження перспективного плану утворення ОТГ. Один із депутатів звернувся до депутатського корпусу, аби висловили свою позицію щодо подій 3 березня цього року перед райрадою. Спецпризначенці близько 2000 чоловік. Забезпечуючи так звані якісь там слідчі дії, побили ветеранів добровольчих батальйонів України. Затвердили депутати звіти голови, керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, які заслухали та обговорили на профільних комісіях. У тому числі звіт про виконання бюджету за 2018 рік. За доходами в сумі 1 226 381 500 гривень, а видатки – 1 160 235 800. Прозвітували за 2017 рік про те, що було зроблено, чого десь ми не досягли, не вспіли це зробити з браком коштів. Проблеми в нас є і в медицині, і в освіті. На сьогоднішній день у нас є проблемні питання – це питання доріг. І так, як ви зауважили, що є ті об'єкти, які були зроблені в минулому році, є нарікання, є десь неякісна дорога і так далі. Але я рахую, як голова ради і так весь депутатський корпус, що дані підрядники, які виконували ці роботи, вони персонально мають нести відповідальність за те, що вони зробили. І відповідно це має бути гарантія на ту дорогу. І я надіюся, і ми будемо настоювати на тому, щоб дані об'єкти були відремонтовані за їхній рахунок. Вони з цим погоджуються, що вони все відремонтують, коли настане нормальна погода. Вони не будуть робити його в поганій погоді, щоб об'єкт не було таких самих нас. Так, у минулому році на ремонти доріг району з різних джерел фінансування освоїли понад 60 мільйонів гривень. З нового року дороги загального користування місцевого значення, які до цього були на балансі облавтодору, передали райдержадміністрація. На сьогоднішній день 242 чи 3 мільйони є на область.
і вони будуть розподілені відповідно до протяжності у нашому районі. Власні, повторюся, Синевир, Колачава, Бедевля, Буштино, Колачава, Ущорна, Калина, Бедевля обласна дорога, Вунігово, Крайніково обласна дорога, потім Калин Водяне і Нижня Апша, Середнє Водяне, теж обласна дорога. На жаль, ми вже зверталися декілька разів і в останній раз дорога, яка веде до міжнародного пункту пропуску, яка по всіх критеріях має бути державна, міжнародний пропуск, пункт пропуску, вона упустили її, вона на сьогодні є комунальна. 25 доріг Тятівщини протяжністю понад 176 кілометрів будуть ремонтувати за кошти районного бюджету. Голова РДА запевнив, усі автошляхи району і обласного, і місцевого значення відремонтують цього року. Тому у планах будівництво двох асфальтобетонних заводів у Тячеві та Буштині. Далі депутати затвердили зміни до бюджету на 2018 рік. Також заслухали інформацію про стан злочинності у районі. Зменшення росту крадіжок, угонів, наявність вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів, резонансних, які були на території нашого Тячівського району, оцінками відділу поліції всі були розкриті, особо потягнуті до відповідальності. Дискусія у депутатів виникла навколо роботи постійних депутатських комісій. Кодний принцип, він не спрацював. То, щоб не запрацювала комісія, були проблеми з іншими комісіями. Я хочу вам сказати, що жодна комісія на сьогоднішній день, в тому складі, яка існує, голови, подивіться, голова комісії організовує роботу, планує роботу, за його пропозицію планується. Жодна комісія на сьогодні не подала річний план роботи комісії. У кінці першого пленарного засідання затвердили ряд програм соціально-економічного розвитку району, розпорядження голови райради у міжсесійний період, технічну документацію та розглянули майнові питання. Вже кілька тижнів жителі однієї з вулиць Мукачева нарікають на розриту дорогу. Люди кажуть, працівники водоканалу наробили траншеї і про них забули. Однак у водоканалі ситуацію прояснили. Тут знайшли витік води, а через різке похолодання роботи довелося відкласти до покращення погодних умов. Тож коли все стане на свої місця, з'ясовували мої колеги. Величезні траншеї посеред дороги. Таку картину жителі вулиці колишньої Севастопольської бачать вже кілька тижнів. Розкопали і не знаємо, що. А що вони тут копають? Не знаю, що. Десь воду пробили або тут викопали, там викопали, там викопали, там і там в кінці. Люди кажуть, ці ями створюють багато незручностей як для водіїв, так і для пішоходів. Тим часом жодних аварійних бригад, які б щось тут робили, не бачать. Тим часом директор Мукачівського водоканалу запевняє, такі незручності тимчасові. На цій ділянці знайшли витік води, тож доведеться провести заміну труби. У нас є такий апарат, який визначає розхід води днем і вночі. За рахунок цієї апаратури ми зрозуміли, що днем маємо 100 кубів витоку і вночі. За рахунок того, що люди вночі мали би спати і руху води не мало би бути, ми зрозуміли, що в нас десь є витоки, то що вночі вода так само, як днем, кудись пропадає. Ми запросили київських фахівців, які нам визначили зону, мінімальну зону по вулиці Севастопольській, де можуть бути умовні витоки. От ми їх знайшли і розкопали. Однак через різке похолодання роботи довелось відкласти. Втім, для жителів цієї, а також ще кількох прилеглих вулиць є й гарна новина. Щойно ліквідують усі витоки, абоненти матимуть цілодобове водопостачання. Наразі ж воду подають лише 18 годин на добу. На даний момент по вулиці Севастопольській, це стара назва, зараз вона називається 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Це основна труба, яка живить весь мікрорайон до вулиці Недицеї, Ярослава Мудрого, Маргітича. Ми розкопали траншею, де ми маємо замінити участок водопроводу довжиною 80 метрів. На жаль, погодні умови не дали нам можливість завершити ці роботи. Чому? Тому що ми маємо замінити стальну частину на поліетиленову, а згідно технічних характеристик поліетилену ми не можемо морози робити. Тому сталася така ситуація, ми вибачаємося перед нашими містянами, що ми не змогли її вчасно закінчити. У водоканалі пообіцяли вже з понеділка розпочати роботи. Після того, як проведуть заміну водопроводу, дворогосподарства відразу підключать до нової труби. Ну а вже згодом жителям вулиці слід чекати цілодобового водопостачання.
Прокуратура Ужгорода через суд вимагає сплатити майже 3 мільйони гривень боргу недобросовісного орендаря. Встановлено, що орендар з 2015 року до часу звернення прокуратури з відповідним позовом до суду орендні платежі належним чином не сплачував, допустивши при цьому систематичність, у зв'язку з чим виникла заборгованість у сумі майже 3 мільйона гривень. Наразі за вказаним позовом господарським судом Закарпатської області відкрито провадження. Органи прокуратури області і надалі безкомпромісно реагуватимуть на порушення у земельній сфері, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Закарпатті з березня і до червня включно триває місячник охорони нересту риби. Щоб створити умови для відтворення риби та інших водних живих ресурсів, законодавством встановлена заборона на будь-яке рибальство на час їх нересту. Дозволяється рибалити виключно в спеціально відведених ділянках річок та водоймиш з берега. Для дотримання встановлених законодавством обмежень рибалці-любителі дозволяється використовувати лише одне водилище з одним гачком або спінінг з однією приманкою. Всі інші знаряддя лову під забороною. На Закарпатті проходять рейди інспектування щодо легальності працевлаштування серед транспортних перевізників. Проходить акція у рамках виконання тристоронньої угоди, укладеної управлінням Держпраці, Державною службою з безпеки на транспорті та Нацполіцією. Так, під час інспектування на автотрасі Мукачево-Іршава учасники рейду перевірили 15 транспортних засобів. Документи чотирьох водіїв викликали сумніви стосовно офіційності їх працевлаштування. За результатами отриманої інформації фахівці управління Держпраці проведуть відповідні інспекційні відвідування цих господарюючих суб'єктів, аби підтвердити чи спростувати ці підозри. З 1 квітня змінюються правила виїзду за кордон. Що ж нам з вами потрібно знати? По-перше, батьки українських дітей вже з самого народження повинні будуть оформляти паспорт своєму малюкові, якщо його хочуть взяти за кордон. Такий документ видається на 4 роки. Що стосується підлітків, то з досягненням 16 років паспорт видається на 10 років, після чого потрібно робити новий. Оформити дитячий біометричний паспорт можна в будь-якому відділенні міграційної служби або паспортному сервісі. При собі потрібно мати заяву, оригінал свідоцтва про народження для дітей до 14 років або внутрішній паспорт для дітей від 14 років, ідентифікаційний код плюс копія, якщо він у дитини, паспорти батьків і квитанція про оплату послуги оформлення документа. Дітям від 12 років потрібно здавати і відбитки пальців. Впродовж тижня на території Закарпатської області проходитимуть командно-штабні навчання щодо дій органів управління територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту населення Закарпатської області у разі загрози і виникнення надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період. Відповідно до розпоряджих документів було створено обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. І відповідні служби приступили до роботи, ну а по завершенню підбили підсумки, про які пропонують дізнатися далі. Рятували від витоку хлору, аварії на продуктопроводних об'єктах, від паводку та бурів'їв. Протягом тижня закарпатські рятувальники спільно з іншими структурами, відповідальними за цивільну безпеку, відпрацьовували алгоритм дій у різноманітних надзвичайних ситуаціях. Виносять потерпілого до транспортного майданчику. Також приїхала швидка медична допомога. Перевірили на готовність до реагування, а днями підбили підсумки. В цілому органи управління Закарпатської області в цілому готові до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Проаналізує всі матеріали, всі результати навчань. В 10-денний термін ми надамо пропозиції Закарпатської обласної державної адміністрації щодо підвищення ефективності її діяльності в сфері захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Зокрема, відзначили роботу рятувальників, водників. Чого не скажеш про роботу представників адміністрації районів. Я не побачив роботу районних апаратів районних державних адміністрацій. Коли виникає серйозна надзвичайна ситуація, в роботу включається весь апарат районної державної адміністрації, міських виконком. Розпорядження відповідно до вихідної установки, яка була доведена, розпорядження голови облдержадміністрації на території області введено режим роботи умов надзвичайної ситуації. За цих умов весь апарат районної державної адміністрації, орхвітів, загальні, протокольні частини мали працювати на одне єдине питання – ліквідацію надзвичайних ситуацій. Відповідні недоліки будуть опрацьовані та доведені до всіх служб. Командно-штабні навчання проходили в області протягом 4 тижнів в різних районах краю в умовах, максимально наближених до реальних. Основна ж мета таких навчань – бути напоготові та налагодити алгоритм дій. Потримую.
Двічі на рік в усіх областях України проводиться набір на строкову військову службу, в рамках якої в армію забирають тисячу українців. З особливостями призову в 2018 році, термінами проведення та підставами для відстрочки розбиралися мої колеги, які про все у деталях розкажуть у наступному сюжеті. Незабаром в Україні стартує весняний військовий призов до армії. Призовний вік в країні встановлено на рівні 20-27 років. Таким чином, чоловіки цієї вікової категорії визнані придатними до строєвої підготовки і які не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії, зобов'язані пройти військову службу в рядах Збройних сил України. Поки йде у нас особливий період, на даний час всі хлопці, які працюють на підприємствах офіційно, після призову за ними зберігається і робоче місце їхнє, і середня заробітна платня. Керівники підприємств допомагають нам в цьому плані. Плюс, опять же, повторю, що і в минулому разі я казав, що ті хлопці, які йдуть на строкову службу, вони до виконання обов'язків в зоні АТО не залучаються. Тобто ніхто їх туди до залучення до бойових цих задач не залучає, вони проходять службу в пунктах постійної дислокації цих військових частин. Як і в попередні роки, так і в 2018-му в Україні буде проведено дві хвилі закликів в армію – весняний та осінній. Терміни проведення призовної кампанії на строкову військову службу визначаються щорічно указом президента України. З квітня місяця і закінчується кінцем травня. Ну, на даному призові нам дали наряд на Мукачевський район приблизно десь 60 чоловік у нас. Значить, розподіл там зроблений з району трошки більше, з міста трошки менше, тому що виставлено на призов більше 3000 чоловік. Призовники, які мають вищу освіту, служитимуть 12 місяців, інші ж 18. Є й такі, які мають право на відстрочку. На освіту дуже великий пласт там відстрочок по сімейним обставинам. Це починає з того, що батьки там інваліди, має дитину, наприклад, дуже часто до 3 років, поки не виповниться 3 роки, предоставляється відстрочка. Потім, якщо хтось із батьків отримав інвалідність або загинув під час проходження військової служби, мають відповідну відстрочку або передаються в запас. Також на лікування дається відстрочка. Згідно з українським законодавством, призовники, які отримали повістку з військкомату, зобов'язані прибути до призовної дільниці в термін, зазначений у повістці. При цьому в законі зазначено, що неотримання повістки з будь-яких причин не є підставою для ігнорування призову. За ухилення від призову, перше там отримання, неотримання повістки, адміністративне наказання. Якщо людина не прийшла на відправку, кримінальна відповідальність, до 3 років обмеження волі. Отже, як тільки в країні оголошено про початок нового призову в армію, військовозобов'язаним громадянам дається 10 днів на явку. Працівники Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату переконливо просять не ігнорувати це. Навчаємось по-новому. В Україні школярі залишаться без фізики та хімії. Міністерство освіти та науки України ухвалило рішення про впровадження експериментальної дисципліни під назвою «Природничі науки». Цей курс фізику, хімію, біологію, екологію, астрономію та географію об'єднає в один предмет. Отже, учні 10-11 класів з 1 вересня наступного року навчатимуться по-новому. В Міністерстві освіти і науки переконані, що шкільна навчальна програма для старших класів недосконала, а майбутні студенти перенавантажені непотрібними їм знаннями. Всіх інших експеримент не стосуватиметься. Вони зможуть вивчати фізику, хімію, біологію, екологію, астрономію та географію як окремі науки. В Ужгороді представили незвичну виставку відомих закарпатських художників. Кілька десятків картин у жанрі натюрморту виконані акварелью. Давно забута фарба професіоналами знову на стінах галерей. І як це виглядає, дивіться далі. Весну акварелю подарували ужгородцям 5 відомих художників в області. Кілька десятків робіт днями об'єднались у виставці «Провісники весни». Ця погода, але зато картини, власне, зробили таку преамбулу весняну, дуже якісну і дуже гарну. Оця акварель, яка дає нам цю свіжість, дозволяє якось реагувати на злобу дня. Воно досить крихкий, нестійкий матеріал, зато дуже живий. Роботи відомих художників саме цією давно забутою професіоналами фарбою представили в художньому салоні «Арт Про». Це перша виставка, що стартувала в рамках проєкту «Акварельні струни 2018». До цього проєкту входить серія виставок –
Перша з них сьогодні, яку представлено, це перша виставка, буде відкриття. Квіти, натюрморти, така відомі акварелісти, не тільки в Україні, а й за межами, беруть участь у міжнародних салонах акварелі. Акварель взагалі вона популярна у світі. Зараз ми намагаємося популяризувати от цей вид. Самі ж митці розповідають, техніка акварелі не така проста, як здається на перший погляд. Однак з радістю взяли в руки пензля та фарби і віддались настрою. Акварель – це дуже тонка техніка така, на жаль, вона у нас чомусь так, чомусь вона у нас не настільки цінується, хоча я вважаю, що це таке елітарне, ну це взагалі, по-перше, окрема якась техніка, вона не належить ні до живопису, ні до графіки. Це є щось старе забуте і нове, тобто я для себе відкриваю акварель зовсім в іншому виді. Своїми роботами хочу передати позитивний весняний настрій. Окрім пані Людмили та Наталії, свої роботи представили також і представники сильної статі Віктор Мигович, Ярослав Дуленко, Василь Скекандій. Виставка триватиме до 10 квітня. Згодом організатори проєкту «Акварельні струни 2018» запропонують наступну виставку, родзинки якої наразі тримають в таємниці. Патрульні Ужгорода показали на відео, як затримали крадія, який нишпорив у магазині. О 21.00 правоохоронці отримали повідомлення про те, що в магазині на вулиці Краснодонців незаконно проникла невідома особа. Патрульні оперативно прибули на місце і застали злочинця за справи. Він, певно побачивши патруль, сховався в кутку магазину. Чоловіку одразу вдягли кайданки. Він відмовився пояснювати причину проникнення в приміщення, але згодом патрульні з'ясували, що чоловік намагався викрасти з каси грошові кошти та кілька пачок цигарок. На місце було викликано слідчо-оперативну групу. Сьогодні ввечері о 20.30 люди у всьому світі вимкнуть світло на одну годину. Акція під назвою «Година Землі» була розпочата у 2007 році в Австралії з метою привернути увагу до проблеми зміни клімату. Нагадаю, в Ужгороді також долучаться до «Години Землі», а відтак з 20.30 до 21.30 буде вимкнено декоративне підсвічування бюджетних закладів міста. У міськраді також звертається до всіх небайдужих ужгородців, організацій, приватних структур, державних установ підтримати ініціативу проведення всесвітньої кампанії «Година Землі» та вимкнути на годину необов'язкові електричні прилади та освітлення. А також не забудьте перевести годинники. Вже цієї неділі, 25 березня, Україна перейде на літній час. О 3-й годині ночі потрібно буде перевести стрілки годинників на одну годину вперед. Чи схвалюють таку традицію закарпатці? Та як правильно адаптувати свій організм до нового ритму життя, дізнавалися мої колеги. Вже завтра закарпатцям доведеться прокидатися на годину раніше. Традиційно в останню неділю березня Україна переходить на літній час. Таку процедуру свого часу запропонував ще Бенджамін Франклін. Як стверджувалося тоді, це допоможе зберегти енергоресурси. У наші дні стабільності щодо вирішення цього питання немає. Переведення стрілок годинників то скасовують, то знову відновлюють. А чи потрібна така зміна часу людям? Зараз дізнаємося. Ви знаєте, що може бути, ви молоді люди, такого немає у вас, а лично я відчуваю. Хоча, звісно, можу встати і в 3-4 часи не спати взагалі, ну, або відчуває сам організм, золотушка. Тобто ви проти цього? Я взагалі капітально проти цього. Це психологічно, в залежності, в якому віці людина, то воно впливає потім на подальший стан здоров'я. То моє рішення остаточно, що не потрібно. А от школярі, яким тепер доведеться вставати на навчання ще раніше, нічого поганого у переході на літній час не бачать, ба більше навіть задоволені. Адже, за їх словами, матимуть більше часу для вечірнього дозвілля. Досить добре, тому що більше часу, наприклад. Ага, не треба раніше лягати спати, так? Так, можна допізна. Ми навіть не бачимо, що годинник там переставляють. То же самое. Може, так привикли, так. Надіємось, буде. Те, що діти досить легко пристосовуються до зміни ритму життя, підтверджує шкільний вчитель. Хоча сама жінка каже, традицію переведення стрілок годинника не схвалює. Ми звикли вже до того, що треба переходити. Вони сонливі і так на уроках. Я би не сказала, що це якось так відображається на їхньому здоров'ї. Діти дуже швидко адаптуються. Це дорослі більше вони люблять поспати, а діти вони швидше адаптуються. Найголовніша причина, якою виправдовують перехід на літній час – економія електроенергії. Та позиція лікарів щодо цього питання інша. Переведення стрілок провокує проблеми зі здоров'ям. В результаті, кажуть медики, єдині, хто отримує вигоду з переходів на літній і зимовий час – це виробники ліків. Я от не розумію, економія електроенергії чи що, навряд то щось вплине. Інколи здоров'я, які це приступи. Приступи у нас
якщо дітей раніше підняти, не висипаються, якось лягають по-старому, а встають по-новому. І приступи всякі, епілептичні, невротичні розлади у дітей появляться. Так само і у дорослих, я думаю, так само буде. От, і зосередженість втрачається. Можуть бути загострюватися хронічні захворювання, появлятися перші, дебютувати перші захворювання якихось гострих станів неврологічних. Переведення стрілок-годинників на літній час спричиняє зміну ритму життя. Щоб адаптаційний період пройшов легко, потрібно дотримуватися правильного режиму дня. Лягати спати не пізніше опівночі, не приїдати на ніч, вживати вітаміни, зменшити фізичні навантаження, ну і, звичайно, уникати стресів. Це була остання новина. Завтра у випуску новин «7 днів» дивіться про таке. Система ProZorro-продажі. Чи варто сподіватись на ефективність? Приватизована сільська рада. Суди тривають. Поштовх для виноробів Закарпаття. Ухвалення нового закону. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами і будьте в курсі всіх подій. До зустрічі!